Біля гри районного будинку дитячої та юнацької творчості Лебединської районної ради Сумської області. Керівник колективу «Шульов» Сергій Леонідович. Поїзд «Зелений міст». Ніякої.
Кожен думає, що він буде щасливий, якщо буде схожий на іншого. Але я створив вас всіх різними. Тільки не я, майстер. Я задоволена бути такою, якою ти мене створив. Я теж. Мені не потрібен зелений ніс. Але повинен зізнатися, мені дуже хотілося подивитися, як зелений ніс виглядає зблизька. Ти зі мною? А вже ж, я ніколи не бачу зблизька зелених носів. До побачення, майстер. До побачення. І пам'ятайте, я створив вас різними. Я не забуду, майстер, я обіцяю.
очі твій. Мені подобається бути таким, як я є. Такий, бач, у всіх тепер зелені носи. До того ж, тобі пасувати на зелений колір. У тебе такий ніс. Правда? Бувай, бач, побачимось. Бувай, твій. Thank you.
звичайним носом. Тільки уяви, чи він останній ходить по місту. Так, той, у кого не зелений ніс, той такий. Той, який бачне. О, Лісія, я так давно тебе не бачив. Ти давно ж нікого не помічаєш навколо, крім себе. Але, дивіться, йому потрібно змінити прикид. Ха! Та він просто відстав від води. Ну, хто з ним світі побажає мати червоний ніс? Підходьте, підходьте, зелені носи вже не вході. Тепер вході червоні. Але, я тільки не пофарбував свого носа в зелений колір. Які проблеми, коли зелені стануть червоними? Заходьте і будьте модними. Але я вже вважав себе модним. Намагатись бути модним. Я буду таким, яким сотворив мене майстер.